106-та річниця з дня народження Тараса Шевченка. В одноіменному сквері – покладання квітів. Сьогодні в одному з супермаркетів сталася пожежа. Подробиці далі. Вітаю в ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Катерина Максименко. Сьогодні, напередодні 206-ї річниці з дня народження Тараса Шевченка, яку відзначатимуть 9 березня, в одноіменному сквері відбулось покладання квітів. На захід зібрались 150 людей. Хто такий Шевченко, розповіли миколаївські студенти. В березні, напередодні шевченківських днів, біля пам'ятника Кобзарю програють сценарій. Гімн. Покладання квітів. Перший – посадовець. Цьогоріч голова облдержадміністрації Олександр Стаднік. Загалом відзначити 206-ту річницю з дня народження Тараса Шевченка прийшли 150 людей, сказав Андрій Євдокимов, представник превентивної поліції. Окрім посадовців, також військовослужбовці і студенти. Шевченка сьогодні вшановують за день його смерті, і ми прийшли теж покласти квіти до пам'ятника. Написав багато віршів, наприклад, «Мені 13 минало», «Любіть Україну, як сонце, любіть». Це теж Шевченко написав, так? Так. В Європі його взагалі знають як художника, але для нас він прославився своїм духом, своїми визвольними віршами, своїм Кобзарем та всім своїм. На пам'ять не знаю. Ну, мені 13 минало, я пасня Огняток десь там, більше не знаю. Я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи то мені було чого. Мені так люто стало, а я сижу у бур'яні, молюсь на Бога і не знаю, чому маленькому мені тоді так весело було. Все. Можу пару строк сказати. Бандуристе орле сизий, добре тобі, брате, маєш крила, маєш силу, є куди літати. Вишні. Вишні. Там про вишні, про груші ми вчили вірші. Читали багато казок. Там, казок Шевченка? Ну, про відомі прози. А на якій купюрі зображений Шевченко? 50 гривень. Захід розпочався рівно о 9-й та тривав 15 хвилин. Слово ніхто з присутніх не брав. Ще за 5 хвилин сквер Шевченка спорожнів. Катерина Максименко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Сьогодні о 6:30 в Корабельному районі Миколаєва сталася пожежа в одному з супермаркетів. Загорілися дерев'яні піддони та картонна тара. Внаслідок пожежі ніхто не травмувався, говорить старший помічник начальника чергової зміни оперативно-координаційного центру Руслан Лупащенко. Під час проведення розвідки встановлено, що площа пожежі 25 метрів квадратних. На гасіння пожежі було подано 3 ствола особовим складом підрозділів. Під час гасіння пожежі було задіяно 6 одиниць техніки та 19 чоловік особового складу. Причина пожежі встановлюється. Під час виникнення пожежі спрацювала система сплингерного гасіння, завдяки чому пожежі не вдалося розповсюдитись на другий поверх. Вчора у Миколаєві відбулись навчання для персоналу міської лікарні номер 1. Відпрацьовували механізм дії у випадку підозри зараження на коронавірусну інфекцію. За легендою, в лікарню звернувся чоловік, який повернувся з-за кордону та протягом 3 днів має високу температуру тіла. Оглядова – перший кабінет, в який потраплятимуть пацієнти лікарні. Працює цілодобово. Окрім стану здоров'я, лікар питає про кількість людей, з яким контактувала ймовірно інфікована коронавірусом людина. Чим ви добирались к нам? Прилетів самолітом в Одесу. Самолітом. А потім із Одеси сюди? А з Одеси мене кум забрав. На машині? Так. Да. Потім лікар оглядає пацієнта. Підозрюють коронавірус, каже Роман Кочкуров, завідуючий приймальним відділенням. Тому поверх маски вдягають захисний респіратор та окуляри. Якщо вдруг больной чихнет или кашлянет, значить це все попадає на респіратор, а не на мою внутрішню маску.
и надеваю защитные очки для того, чтобы не попал на мою слизистую оболочку. Поки пацієнту вимірюють тиск, температуру тощо, дані яких, за легендою навчань, свідчать про стан середньої тяжкості, викликають швидку допомогу та сповіщають керівництво лікарні. Далі пацієнта супроводжують в карету швидкої медичної допомоги, всі в спеціальних одноразових захисних костюмах. Кожен прийомний покій, і ми, і БСМП, і ми... Кожне приймальне відділення, і ми, і ЛШМД, маємо ось такі набори для захисту лікаря та для захисту медперсоналу. Масок, хочу вам сказати, у нас взагалі 9 тисяч, і рукавичок є з запасом. Коли хворого відвозять, персонал лишається тут. Він обробляє руки та відкриті ділянки тіла, перевдягається та, в принципі, може працювати далі. Ізолятор у нас обладнаний витяжкою, плюс там працює кварц. Приміщення знезаражується. Перебуватиме потенційно хворий на коронавірусну інфекцію у Миколаївському обласному центрі інфекційних захворювань, де у пацієнта візьмуть аналізи. Тести, мазок роблять спеціально навчені медпрацівники інфекційної лікарні, які проходили спеціальний тренінг вірусологічної лабораторії. Направлятимуться ці аналізи в спеціальну лабораторію охорони здоров'я України в Київ. В центрі інфекційних захворювань пацієнт знаходитиметься в ізоляції. Паралельно в домашній ізоляції мають перебувати ті, з ким тісно контактував потенційно хворий на коронавірус. Краще зробити профілактику, менше контактувати, може менше виїжджати, може подумати про свої якісь особисті заходи. Но водночас, якщо, не дай Бог, буде випадок, ви бачили, що ми до нього готові. Катерина Максименко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Станом на 11 годину 6 березня на території Миколаївської області хворих на коронавірусну інфекцію не зафіксовано. За даними Міністерства охорони здоров'я, в Україні зареєстровано один лабораторно підтверджений випадок – в Чернівецькій області. Відсьогодні там вводять обмежувальні протиепідемічні заходи на 16 днів, забороняють масові заходи та скасовують навчання. Водночас по Україні станом на сьогодні в Центр громадського здоров'я надійшло 9 повідомлень про підозри на захворювання. Учні 6 загальноосвітніх шкіл Миколаєва взяли участь у благодійній акції «Скринька хоробрості». Збирали подарунки для хворих дітей Миколаївської обласної дитячої клінічної лікарні. Сашко Ковальчук навчається у 2 класі Миколаївської загальноосвітньої школи номер 46. Про благодійну акцію «Скринька хоробрості» почув від вчительки. Один із перших приніс подарунки. Обрав іграшкові мотоцикли та легкові автомобілі. Мені Марія Олексіївна розказала, я розказав мамі, і ми вирішили покупити у магазині іграшки. Я довго їх вибирав, щоб діткам сподобалося і було не так страшно робити уколи. У цій школі до акції долучилися усі учні, говорить педагог-організаторка Олена Касьянова. До нас зателефонував друг нашої школи, батько нашої дитини Каляков Євгеній і запропонував, сказав, що існує така благодійна акція «Коробочка хоробрості». І ми вирішили взяти участь у цій акції благодійній. Зібрали мерів, шкільне самоврядування. Було вирішено, що в кожному класі буде створена така коробочка і буде загальношкільна, куди діти зможуть приносити такі дрібнички. Близнючки Ліза та Поліна Бойко – п'ятикласниці. Навчаються у Миколаївській загальноосвітній школі номер 18. Принесли записники, ручки та пластилін. Тому що дітям зараз потрібна підтримка, допомога. Це дуже боляче робити прививки та їх підтримати. Подарунки, які зібрали в школах, передають волонтерам до фонду сприяння дітям. Потім їх фасуватимуть в спеціальні бокси. Іграшки та речі, передані для хворих дітлахів, мають бути нові та невеликого розміру. Це умова благодійної акції, говорить співорганізаторка Олена Легка. Усі зібрані подарунки передадуть у відділення, де знаходяться хворі зі зниженим імунітетом. Ми захватуємо велике кількість відділень. Ми захоплюємо велику кількість відділень. З ними ми і раніше працювали. Це відділення Миколаївської обласної дитячої клінічної лікарні. В першу чергу це відділ онкогематології, відділення кардіонефрології, хірургії, де найбільше болючих операцій. Так багато взяли участь у акції шкіл, ми не очікували. Скоріше за все, ще одне відділення будемо приєднувати, можливо, імунну інфекцію.
Наступного тижня усі зібрані речі, а це канцелярські товари, іграшки, книжки, передадуть адресатам. Ольга Руда, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. Це всі новини на цю годину. Бажаю вдалого дня. Повну інформаційну картину дивіться у наших наступних випусках новин.